Крадіжки, бійки, сімейні сварки та п'яні водії. Таким був останній тиждень для поліцейських Дніпропетровщини. Усього вони отримали більше ніж 3000 викликів. Половина з них – за порушення правил дорожнього руху. 120 водіїв зловили на підпитку. Ще 8 грабіжників викрили гарячим слідом, а також зафіксували понад сотню родинних сварок. Крадіжка 45. Випадків зафіксовано, і 15 по гарячих слідах є затримані. Бійка – 73 випадки, і сімейні сварки – зафіксовано 136 викликів. Трохи збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод. Так, без потерпілих – 105 ДТП і 21 дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. 400 викликів за тиждень отримали рятувальники області, понад сотню пожежі у природних зонах. Одне з найбільших загорянь сталося у Криничанському районі, село Кудашівка. Там вогонь з лісу перекинувся на підприємство. Загальна площа склала 497 квадратних метрів, і через те, що вогнеборці вправно спрацювали, щоб вона не розповсюдилась на техніку, там в цьому складі зберігались комбайни, ви розумієте, скільки ця техніка сільськогосподарська коштує.